Продюсер Володимир Філіпов. І дуже численна знімальна команда групи «Черкаси». А, власне, сьогодні у нас присутній Тимур Ященко, режисер фільму. Продюсер Марта... Ой-ой-ой, зараз. Марта Лотиш. Та актори, виконавці ролей у фільмі Олег Щербина. Також актори Євген Ламах, вибачте. Та Олег Карпенко. І я б запропонувала одразу перейти до запитань із зали. Будь ласка, якщо є питання, піднімайте руку, ставте. До Андрія, режисера фільму «Східняк», дуже сподобалося, дуже спасибі. Підкажіть, будь ласка, я не встигла спитати, яка доля у «Східняка» подальша, у головного героя? Він благополучно демобілізувався, тобто і зараз живе, і з ним все гаразд. Ще питання. Здалося, що на творчій зустрічі, що Богдан Бенюк ніби грав самого себе. Яка була доля імпровізації в його ролі? Ну, як сказати, там дуже до певної міри присутня імпровізація, тому що коли ти працюєш, ось, а професійний актор під час роботи над ролью, він починає настільки брати матеріал, а так як Богдан Михайлович, ну, це, як говорив один із моїх викладачів, національне достояння України, то він спочатку, потім це перетворюється в таку легкість, що здається, що він імпровізує і грає про себе. Тобто там досить багато є присутні імпровізації його, але вона народжена дійсно під час роботи, ну, правильної імпровізації. Ну, насправді у Богдана така дивна доля, що знімається він забагато в кіно, але його то виріжуть на 50%, то щось таке смонтують з нього, що він сам ховається на задніх рядах, щоб ніхто не побачив, що він в залі є. Насправді у нього дуже дивні ролі бувають. От зараз ви побачили Богдана во всій своїй красі, який він є насправді, як дуже-дуже свідомий актор, який відчуває те, що від нього хоче режисер, тому що він, ну, он майже фланірував, тобто такий от серфінг по ролі зробив. Тобто були фрази, які були заплановані, але вони були настільки природні додати до обличчя, до всього, що відбувається, що насправді, от я знаю, що це актер, ви знаєте, що це актер, але я коли дивлюсь на нього, я думаю, це Східняк. І нам дуже-дуже я радий, що ми саме Богдана вибрали на цю роль, тому що, ну, там нам хтось промову закидає. Ні у кого ж нема сумнівів, що Богдан Михайлович розмовляє українською, правда? Тобто, то було режисерське бачення. І я дуже радий, що саме фестиваль іменно залишив таку мовну версію, де режисерське бачення було втілено. А скажіть, будь ласка, одразу теж до вас питання. Богдан Пенюк, він був запрошений одразу на роль чи проходив кастинг? Насправді, я здивував, коли я прочитав сценарій, ну, і коли Андрій мені показував, ну, дійсно того бороду, ну, там такий міцний хлопець, такий кремезний, такий все, такий, ну, скільки йому років там, справжньому? Під 50. Справжньому 50, да? Ну, такий, те саме, ну, зовсім на Богдана не було. А потім він каже, ну, хай буде Богдан. Я говорю, ну, щось це... рветься сознання у мене. Вот. Він говорить, та ні, все буде добре. Ну, так і відбулося. Дякую. У мене є запитання до знімальної групи «Черкас». Я знаю, що серед акторів були моряки, які тримали оборону у 2014 році. Скажіть, будь ласка, як відбувався процес роботи саме із моряками? Отлично. А може ви трошки більше? А розкажіть, будь ласка, трошки більше. Слухайте, ну, взагалі не було там проблем, тому що це дуже славні парні,
самі не по собі. Тобто і кіно таке, що натуралістичне і вимагало не там Дольче Габбана чи там якихось смазливих, а вимагало моряків. І тобто вони були в кадрі і вважаю, що дуже переконливі. Тобто жодних проблем, це славні парні. До речі, воскобойник Мишко, Михайло Воскобойник, це той, що плигає, і він був, він там і пригав в 2014 році, є така сцена, то він зараз, взагалі, він дуже хотів бути актором і вважаю, що має дуже добрий типаж, такий молодий Арнольд Шварценеггер, ну, мені так здається. І зараз грає в Польщі, таке в диплому школи кіно, кіношколи в Лодзі, і дуже там схвальні відгуки від студентів, тобто теж мій нукосценарист, він зараз навчається тільки і буде закінчувати школу. Тобто Мишко молодець, прям пішов далі. Дякую дуже за відповідь. Питання із зали, будь ласка. Я ще не дивилася «Черкаси», тому перепрошую, я до Східняка, до Андрія. Андрій, як я розумію, там в самій історії є якесь підґрунтя реальне, так? Чи то реальні персонажі, чи то режисер взагалі це десь трішки автобіографічний, чи ні? Як взагалі виникла ця історія сама? І скільки, якщо там є якісь реальні речі, скільки ви напридумували зверху? Дякую. Ну, ця історія повністю реальна, тобто єдине в чому там придумок насправді дуже мало, єдине в чому особливість, що там просто скомпоновано це в один день. І якщо брати насправді, то це приблизно були десь 2 чи 3 подорожі, ось такі. Просто я це більше скомпонував, а так, це повністю реальна історія, тобто там є живі прототипи, прототип персонажа, режисер це є я, ось прототипом бороди є реальний борода, ось, ну ця історія, тобто я безпосередній учасник бойових дій, тобто і вона там і народилася, тобто ось така вона, те що відбувається на сході, війна. А чому ви вирішили обрати саме цю історію, саме роуд муві? Чому так? Чому у вас війна без війни? Це тому, що ви воювали, чи все ж таки тут є якась саме режисерська, саме фахова якась така задумка? Ну і так, і ні. З одного боку, для того, щоб побачити, що таке Донбас, тобто це його неможливо побачити, знаходячись в одній точці. Тобто війну неможливо побачити, знаходячись там теж в певній одній точці. Ось. Ну, ти більшість побачиш, але тобто, і саме для мене головне було показати, що, як я хлопцям говорив, туристичну карту Донбасу, ось вона, ось така карта Донбасу. Тобто ви їдете і ось таких людей і це можете зустріти дорогою. Ось. Потім з, ну, і саме тому, і чому саме війна без війни, тому що ну, як хто хоче побачити крові, відірвані ноги, руки, буквально на тиждень, на певні точки, чи навіть я вам можу назвати ті точки, де я був, ось туди, і ви цього вдосталь побачите. Мене не цікавить іменно відірвані ноги, руки і кров. Мене цікавить хлопці, які, що за цим стоїть, тому що там весь час відбувається, що таке війна? Війна – це очікування, просто очікування. Ти очікуєш весь час, що почнеться бій. Тільки він почався, він закінчувався, і ти починаєш чекати наступного бою. Все, ти просто чекаєш весь час. Очікування, кудись, туди. То, ось тому це очікування хлопців, і тобто, і оцей час, коли ти будеш... Через що, коли ти будеш думати весь час і говорити про війну там, ти можеш просто-напросто дуже швидко з'їхати з глузду. І тому знаходяться інші речі. Там є дуже класні, смішні речі, дуже багато, яких можна розказати.
Юльшовський кінотеатр. У мене, коли я дивився фільм «Східняк», у мене виникало таке враження, ну якби така, ніби це груда такого обтаченого каміння із розваленого будинку градом. Тобто я маю на увазі композиційно. Ну тобто це зрозуміло, що зібрати всі ці куски і всю цю, якби, ну можна сказати, навіть ненависть простих хлопців до своїх, прямо скажімо, командирів, ну це дуже важко її якось вкласти в певне русло і, ну, і все таке інше. Тому я якби розумію, але чи плануєте ви на цьому закінчити, поставити крапку на цій темі, чи можливо якийсь наступний фільм, де це каміння знову буде якби зібране в цілісний будинок? Ну як сказати, тобто попрощатися з цією темою на сьогоднішній день вже неможливо, тому що це, як говорять персонажі з фільму, є що згадати, нема що дітям розказати. Ось, і це насправді так. Тобто, чи хочеться воно чи ні, але рано чи пізно я знову буду в тому чи іншому вигляді повертатися до цієї теми. Ось. Ну, з іншого боку, є задумки, тобто є там, у мене просто написані є декілька коротких історій, грубо кажучи, з цих буднів, правда, що там відбувалося, можливо, я там, якщо зможу когось знайти, що, щоб допоміг відзняти, то можу зняти, але основна там тема не, розумієте, оця ненависть, тобто, з одного боку, там, ну як сказати, там немає як такої ненависті до командування, до цього всього. Це більше йде як ненависть до війни. Вона просто в тому чи іншому вигляді проявляється. То в тому чи іншому вигляді до цього. Ну, ось така вона. Насправді, Андрій, ну, цієї теми не може відійти, тому що він, ну, такий, як є. А чому він такий, як є? Ну, це його свідомий вибір. Два місяці в в'язниці після Майдану? Або один? Скільки ти в тюрмі просидів після Майдану? 10 днів. А вибачайте, у продюсера страх більше. От. Він учень Михайла Герасимовича Ільєнка. Тобто, ну, це дуже крок за кроком вибудована ну, лічність. І то, що він після того, як вийшов, ну, і то, що закінчився Майдан, він же ж туди сам поперся. У нього ж, ну, насправді, вища освіта, режисер, все таке. Мог би залишитися і вдома. Ну, поперся. Якщо можна питання до Черкас, які в повному складі, мабуть, тут присутні. Я маю на увазі місце, місто. Скажіть, будь ласка, як вам до питання до режисера? Ну і не тільки до режисера, а власне до акторів теж, мабуть. Як вам працювалося з власне вашими прототипами? Тобто, хто був капітаном на кораблі? Режисер чи вони? І взагалі ще використовувалися якби ці не літературні вислови у відносинах з ними? І наскільки це було жорстко і до чого доходило? Чи ні до чого, чи ви дуже так ніжно між собою? Тобто, прототипи акторів, так? І ну, я маю на увазі моряки. Моряки, ваші консультанти, як ви з ними знаходили спільну мову? Це було ніжніше, чи це було навпаки? Це було, ну, вони там щось, ну, намагалися поставити так, пум-пум, ну, такі там одразу, але я знав, що командиром був я, і тобто наказ теж там був допомагати всіляко. Ну, тобто ми одразу виставили такі відносини, щось вони там, ну, намагалися щось покомандувати. Я одразу так. Я ще мав таку бороду, я спеціально відростив, щоб поважніше, ну, виглядати. Я так, сяк-сяк, вони, нам це подобається, добре, і, тобто, я був, це, ну, кіно це моя відповідальність, а не військових, тобто, вони всіляко допомагали, це, ну, 100% поміч, і Юрій Петрович Федаш повністю посвятив себе проєкту, це, ну, я вважаю, що якщо б
Юрій Петрович Федаш був би не таким гарним чоловіком сам по собі, серце і всі якості його характеру дуже добрі і, ну, дуже його не поважаю, і маю друга, і тобто, і він, ну, для мене він теж, це може, не як продюсер, але він вклав дуже багато себе в цей фільм, і щоб це було добре, і теж там дуже не поступався якимось там драматургічним завданням, тобто з цим там курінням, з цим там такою, що там, ну, на Черкасах було покраще обстановка, тобто корабель Черкаси був більш підготовлений до дій, тобто не так, я, ну, спеціально поуглиблював драматургічно, щоб там було дуже погано, і що в цьому зароджується та, ну, душа нації і той непатріотизм, щоб, ну, я перепрошую, що там зігівна, щоб, і це не було для мене дуже важливо, тобто я не називаю там, ну, я не знаю, що. Тобто командиром був я, але це була співпраця дуже якісна, я не вважаю. Тобто в МСУ задоволені, наскільки я, мені відомо, тобто якістю, і що я хотів сказати, це більш притча, ніж реальні якісь там, що вони там аж так. Ну, тобто, чи я відповів на ваше питання? Дякую. І прототипи, так, акторів. Можливо, актори щось додадуть теж. Добре, перепрошую. Ні-ні-ні, це не значить, що ви не можете говорити. Ну, у мого персонажа не було прототипу реального. Це був більше збірний образ, ось. І так ми з режисером говорили, і режисер вибудовував там на плейбекові собі, що він хоче. Тобто, я просто, ну, тобто, фарбу в його руках, по суті, ну. Ось, а у Олега був прототип, нехай він розкаже. Так, мій прототип – це Дмитро Зайченко. Це справжній матрос, який був на Черкасах. І він знімався і в нашому кіно. Грав матроса старшого, напевно, чи? Старшого матроса, так що ми з ним дуже схожі. Ну, да, дуже схожі. Корабельні рішала. І він, і я. Заєць. У мене запитання до обидвох знімальних груп. Як на мене, кожен фільм, і «Східняк», і «Черкаси» – це фільм, який мають подивитися якомога більше людей. Скажіть, будь ласка, чи планується після фестивального майбутнього, після прокату, вихід фільму на телеекранах? Це і до продюсера «Черкаси», і до продюсера «Східняк». Так. На даний час ми розглядаємо пропозиції різних телеканалів. Після Одеського кінофестивалю ми приступимо до стадії перемовин. І я думаю, що цей фільм обов'язково повинен потрапити на екрани. Дякую. Пане Володимире, будь ласка. Ну, насправді нам буде трохи складніше, тому що, ну, закон вимагає, щоб у нас фільм був виключно українською мовою, що у нас так і буде. Але я так сподіваюся, що наш фільм дуже багато втратить від того. І для мене це таке, ну, дуже складне рішення, що робити. Тому що, ну, ми, ну, можемо показати і будемо показувати виключно українську версію фільму, як вона у нас є, вона здана в Держкіно, вона в архів здана, все у нас таки є. Але, ну, насправді, я так розумію, що насправді наш такий прямий путь, прямий шлях до інтернету, насправді. Тому що ми розуміємо, що важливо кінотеатри, телевідення, але я дуже хотів би, щоб у Андрія, ну, була можливість залишити режисерську версію, і щоб, ну, цей фільм побачили в тому віді, в якому побачили його ви. Дякую.
Питання із зали, якщо є. Було дуже страшно емоційно. Підкажіть, будь ласка, чи плануєте ви випускати саундтрек? Знаєте, як роблять, бо Катя Чілі там дуже влучно звучить. Так, дякую за питання. Ну так, співпраця з Катою і з Антоном Байбаковим. Це співпраця була Антона і Каті, котра я теж вважаю, що, що дуже вдале рішення. Це було інтуїційне і інтуїтивне рішення. І так, ми збираємося, ми випустимо відеокліп десь там найближчим часом випустимо відеокліп. Так, це не буде трек. Так, буде музика. Треба, ну. Супер. Ще цікаво, зазвичай, що було найскладніше під час зйомок? Щось такі страшні історії розказуйте. Та ні. Слухайте, це не була пригода мого життя. Тобто складнощі. Та я думаю, що кожен фільм проходить і в Україні, і взагалом, ну, в Україні ще, ну, складніше проходить якісь там процеси творення, тобто є, ну, проблеми теж з професіоналами, не дуже багато добрих людей, але є, ну, щось там. Тобто складнощі були на морі, в морі погода там їбануться, я... Перепрошую, просто. Ні, там таке було, що там йде гроза, і тобто все, ми не можемо знімати, і отак от стоїш, і якби, ну, а мені кажуть, що зараз, може, перестане. Я, да? Ну, добре. І так, і град, гроза, і за годину ясно, сонце. Ну, тобто море, там є характер у цієї води. Я дуже люблю і Чорне море, і взагалі це стихія мені дуже близька. Ну і було важко. В перший день ми відмінили перший знімальний день, тому що був вітер, там щось там. Да, там така була дуже спокійна сцена, там, де треба було пити у Таїра, кримського татарина, чай, і був такий вітер. Я не знаю, ну там щось 57 метрів на секунду, не можу помилятися. Ну, дуже, ну, чай так, ну, летів, і ми такі, ну, отмена. І, ну, так, сорі, так, ну, а добре було, це природа мого життя, це друзі мого життя. Це дуже помилок було зроблено, дуже. Я зробив на помилки, навчився, всі робили помилки, але дійшли не до фінішу, всі не навчилися. Ну, дякую всім, і було тяжко, але це було this is the story of my life. Дякую. Я теж, у мене була ситуація, я теж зробив помилку. Коли ми знімали сцену з омарячуванням наших матросів, мені була поставлена задача, ну, на вірьовці дістати воду в відрі. І я так щось стою, відро пусте, думаю, ну, наберу з моря трошки води. А корабель іде на повному ходу, іде все нормально. Да, і я викидаю відро, і якщо хлопці б мене не не схопив, я б вилетів би просто туди. Ще не було дуже цікаво, це морська качка. Тобто половина команди, ми там виходили в шторм. В тіну сцені Олегу дуже погано, він там стоїть, тобто він це, ну, йому було. І півно команди погано себе почувало. Мені, дякувати Богу, там щось дуже так несерйозно, але відчував, але то, що там, ну, і моя жінка була, вона костюми робила, вона полька, ну, тобто вона взагалі таке лице опухла, і що це? Я говорю, тобто це теж, ну, багато було таких, це море, це корабель, ми в серпні знімали, я думав, що там будуть
людей і падати, тобто було важко. Було важко, але супер. Це, ну, дякую. Ні, хочу сказати, що в шторм дуже добре спиться. Так, в каюті там. А ще те, що Тимур сказав, що ми зиму знімали в серпні, коли і так температура була близько там 40 градусів, а на кораблі взагалі це метал там до 50 доходило. І, а ми були в зимових куртках Д4, каски, бронежилети, зимове взуття. То дійсно перший день. Чого б? А ну ми березень. Ну, але все одно ще прохолодно так було їм. В серпні знімали березень, як би, да, на морі це. І перший день, ну, так, трішки нас всіх. Але потім другий вже, третій вже легше було. Дякую. Дякую. Наступне питання, будь ласка. Чорноморські новини, Краковія. Я хочу спитати, знову ж таки, про Черкаси. Оця сцена навчання в Кубрику моряків, коли він їх, стільки ілюмінаторів, далі, це ви придумали, чи так справді на флоті навчають новачків? Ні, я там нічого не придумав. Це так, це ну такий пострадянський дідавщина. Це, до речі, подобається і в МСУ, що є ця сцена, тому що це правдиво. Ні, я там нічого не придумував. Тобто, і, до речі, це моя одна з улюблених моїх сцен. Це мені дуже подобається. Я не вважаю, що це добра сцена. Одна з найкращих. Дякую. Якщо можна ще одне питання, я користуючись нагодою, що тут якраз є такі пари продюсер-режисер, знову ж таки, продюсер-режисер, я так розумію, що все-таки на зйомочній площадці під час підготовчого періоду виникали якісь конфліктні питання. Як ви їх вирішили? Ну там в випадку корабля зрозуміло, що жінка на кораблі це взагалі до погибелі, і якби да, її місце на кухні. Не одна, і слухала все, що говорили, в тому числі так. Тобто там я так якби розумію, що її відправляю. А, ну, чи можливо якось інакше складалось? Тобто як вирішуються конфліктні питання? Хто все-таки головний, продюсер чи режисер на площадці під час зйомки? Ну, мені здається, що це питання переговорів і дипломатії, передусім, взаємного порозуміння і бажання зрозуміти протилежну сторону. Тобто ми з Тимуром намагалися завжди знайти оптимальний шлях. Не так, щоб було там за вимогою режисера чи за вимогою продюсера, а для найкращого ефекту, для фільму. І це ж саме питання до знімальної групи «Східняка»? Ну, хто мене знає, то знає. Але це саме, ну, Андрій зняв все, що хотів, от, а потім ми поспілкувалися, як це буде виглядати трошки. Ні, ну, як сказати, демократія завжди, тобто, тому що, з одного боку, досвід, з іншого боку, в мене в чомусь іншому досвід, наприклад, про те, про що я знімаю. І тому там як таких невирішених питань, тобто, не виникало. Тобто, з легкістю можна було домовитись. Ну, насправді, продюсер завжди шукає найкраще рішення для того фільму, над яким працює от тут і зараз, тут і зараз. І саме для цього фільму, ну, лично я вирішив, що Андрію треба дати можливість зняти все це, про що він дійсно знає, а я про це, завдяки Богу, нічого не знаю. І він зняв то, що хотів. А то, що потім ми спілкувалися вже під час монтажа фільму, ну, то був вже досвід, тому що, ну, я, якщо пам'ятаєте, 13 років вже знімаю українське кіно і з дуже різними режисерами працював, і, а у нього це дебют. І, ну, можу так сказати, на декільких сценах я його питав, а чому ти не поставив це в монтаж?
Він говорить, ну, так я подумав, що це не потрібно. Говорю, це потрібно. Повертай, повертай в монтаж. І насправді ми, ну от, взагалі фільм режуть. Ну, я так думаю, що от пан режисер з Черкас може сказати, що взагалі фільм режуть. По серцю. От, а у мене був перший фільм, де я додавав. І перша версія була хвилин 80, ні, мабуть, навіть менше, 78 або 80, йому крок за кроком додали 10 або 12 хвилин до фільму, щоб масштабніше зробити той самий образ східняка. Той самий образ, щоб він, ну, був міцний і, ну, той, що ви бачили. Будь ласка, наступне питання. У мене є питання до знімальної групи «Східняка». Наскільки я знаю, першочергова назва, робоча назва була «Рокада». Чому ви вирішили змінити на «Східняк»? Ну, скажіть, хто знає, що таке «Рокада»? Ніхто не знає. О, один із майже 50 знає, що таке «Рокада». А що таке «Східняк»? То, що ми ховаємо насправді. Ну, східняк має дуже негативні конотації. Ну, насправді. От як-то західняк, вроді як, ну, західняк. Ну, майже чоловік з заходу. Тобто, все-таки щось западне. Да, западенець, що вже не те. А східняк, ну, насправді, східняк дуже таке, ну, таке підґрунтя негативної конотації. І ми свідомий, я дуже радий, що Андрій на цьому погодився, щоб змінити назву фільму на саме «Східняк». Тому що я сподіваюся, що це, ну, просто отак чітко, а мені ще дуже сподобається англійська назва «Eastman». Просто, ну, класно. Дата виходу на екран «Черкас», вона переносилась несколько раз, я знаю, в прошлом году планировали на День независимости провести премьеру, сейчас назначено на 20 февраля, да, если не ошибаюсь, 20-го года. Так, ми вже анонсували вихід фільму «Черкаси» прокатної версії в прокат в Україні, і це буде 27 лютого 2020 року. Тобто ми вирішили випустити наш фільм і, скажімо, не підкреслити, відзначити, мабуть, що відзначити 6-ту річницю анексії Криму, щоб усі українці могли згадати, як це воно було. Еволюцію гідності, еволюцію патріотизму, першу хвилю. В мене насправді запитання до акторів. Я не бачила фільм, я буду його дивитися в суботу. В мене питання не про конкретно ці ролі, котрі я не бачила, як ви їх зіграли, як ви їх втілили. Мене цікавить інше. Що в вас самих змінили ці ролі? І чи змінили вони щось? Тому що ви ж граєте не шекспірівських героїв, ви граєте мало того, що своїх сучасників, а може і ваші друзі там воюють. Тобто ось це саме, як вплинуло на вас, як на людей і як на акторів. Дякую. І до вас окреме питання, тому що я знаю, що ви грали зовсім якби представника протилежної сторони. До вас особливо це. Дякую. По-перше, мені було дуже цікаво зіграти антигероя, тому що, як кажуть, для того, щоб зіграти поганця, ти маєш знайти щось добре в ньому. Я не хотів повторювати помилок радянського кінематографу, коли німці в Другій світовій війні однозначно були плохими, чорними, страшними. Мені... Так, з шрамом, так. Хотілося створити образ живої, справжньої людини зі своєю правдою по той бок війни. Це було дуже цікаво. І ми тут повністю співпадали з режисером, з Тимуром, з першого дня зйомок. Це було дуже цікаво. І як я змінився? Більше опита
однозначно. Більше опиту, досвіду, так, дякую. Я ж москалика там грав. Так. І більше досвіду в якості антигероїв. Це чудово, це дуже цікаво. Особливо знаючи, що я сам патріот, я був на Майдані з першого по останній день. Так, поміж зйомками познімався, поїхав на Майдан, потім опять знову на роботу. Це було дуже цікаво. Я хочу також коротко, можна розкажу про свою помилку. Тут усі зізнавалися. Я хочу, щоб це знали. Там є кадр, коли я даю наказ своїм солдатам погрожувати черкасам, дати чергу з автомату. І я людина, яка знається на зброї, я чудово розбираюся в зброї, але я забув на той момент, що вікно вибросу гільз з правої сторони. І коли я дав команду на цю чергу, струя гільз дала мені по фейсу, а це як, якщо ви не знаєте, і не знаєте, це як кілька разів кулаком по фейсу тебе б'ють, це дуже боляче, а я ж спецназ Росії та ГІЛ, я не міг там якось там щось прикриватися, я мужньо стояв, посміхався, поїхали. А потім, коли я почув команду «Стоп», по радіо Тимур казав «Стоп», я повертаюся до хлопців, хлопці на мене смотрять, поїхали на корабель. І я торкаю своє обличчя, усе в крові. Тобто посекло мені чудово моє обличчя, але все скінчилося чудово, все нормально. Ні, я бачив, ні, там другий взяли інший дубль, коли я прикрився вже дурбецело. Буває. Нічого. Це був український автомат, а я був російський спецназовець, то помстився. Так. Я ще не додам, що з Олегом в мене була одна проблема. Тому що він в житті дуже добра людина. Він такий, мудра, добра людина. Я впевнений, що це дуже добрий батько. Я якось так, і він, і той спецназовець, і він так по-доброму його часами робив так. Ну, хлопці, виходьте. Я кажу, ні, ну давай. І така була проблема, що трохи дозлючувати. Треба було постійно дозлючувати Олега. Ну, просив. І ще раз просив дубль, і вже на 17-му там часами вже було так, вже всі там уставали, вже все. Добре, але це така проблема, що не те, що злого персонажа, так, але антигерой, так, це важке завдання було. Я вважаю, щоб не робити там. Я швиденько. Не те, що змінився, навчився, це теж підтримую повністю Олега, це досвід. Як помітили, дуже багато однокадрових історій було, а я тільки закінчив 4-й курс, тобто це для мене взагалі. Це корабель, це відкрите море, це шторм, це однокадрові історії. В мене була сцена, яку ми знімали 27 дублів. Цю сцену поставили додатково, тобто ми не планували її знімати, але у нас був час, ми раніше впоралися, поставили її додатково, і там сцена, коли персонаж спускається в машинне відділення, вона там більше трьох хвилин, коли він Льові несе вареники. 27 дублів, так, і там, там і по мені були, звичайно, дублі, і там просто дуже, дуже вузькі проходи, дуже низькі, а у нас оператор стадікаму, він, в принципі, худенький, Антон Лукашенко, але за ним ішов, страхував його, такий здоровий, я не пам'ятаю, як звати. Роман, так, він, але він дуже здоровий, він тримав, щоб Антон десь там на сходинках не підсковзнувся, бо це камера, це все, ось, і там чіплялися, і те було, поки, але все добре, і якби. До речі, так, те, що фізіологія Антона Лукашенко, він такий, дуже худий, але дуже сильний. І просто це, а в операторів
стедікаму це такі дуже великі люди, і тобто один Антон був такий, що він проходив там, так, проходив, і Антон Лукашенко це рекомендує дуже професійна людина, дуже чудовий хлопець. Hello. Дякую. Так, я хочу сказати, на рахунок змінився. Ну, якщо змінився, якщо фільм мене змінив патріотично, то, мабуть, просто додав просто мені патріотизм, бо в мене він, здається, був і є. А на рахунок змінився, це я зрозумів, що завжди було важко на знімальному майданчику, там в різних проєктах до цього важко, але тут я зрозумів, що інколи буває важко, чим просто важко. Ви розумієте, що просто було наскільки важко, що все. Да. І дякую, Тимур, дякую, що так все вийшло. Я, здається, дуже хороший фільм. Я вчора його подивився. І я не дивився його як актор, який приймав в ньому участь. Я подивився просто кіно на одному диханні. І я побачив, в мене був головний герой там для мене, я собі вчора побачив головного героя, це цей тральщик Черкаси. Я, ну, відчував музика, все, кадри, море, актори, я відчував ось цю мощ цього тральщика Черкаси. Дякую. Тимур, дякую. Аж підскакую. Дякую, перепрошую, так, мені вже сказали. Хочу ще не додати, що Олешка, він такий, так, себе не похвалить. Олешка був у зоні АТО скільки? Рок? Два? 11 місяців, так. Він був після служби був на кастингу, так що це до нього питань. Патріотичність точно не може бути, це наш захисник прямий. Я не вважаю, що персонаж Зайця дуже такий магнетичний, магнетичний, і дуже люблю, і дякую Олегу, так, 5 проб, але варто було все-таки довіритися, тому що, так, добре, дякую за питання. Дякуємо. А пане Володимире? У нас актерів нема, так що нам ніхто не може нічого сказати з цього приводу. Але я хочу буквально декілька слів додати з приводу того, що ми на фестивалі, і, на жаль, я не чую жодного вашого запитання з приводу художньої цінності проєкту. А мені здається, що «Східняк» – це дуже-дуже цікаве випробування зробити фільм в жанрі абсурду. Ну, він дуже абсурдістський в своєму напрямку, по своєму висловленню. Тобто, це таке наслідя Бекета. І я, коли дивився, я дуже багато «Східняка», тому що ми там щось додавали, щось змінювали. Так от, в ожиданні Годо, коли вони застряли в часі і так прив'язані, і вони все ж чекають того Годо, чекають, як того офіцера. І насправді це дуже-дуже цікаве висловлення саме як режисера, як автора і як майстера висловлюватися в художньому. Тобто, ми кажемо, документалістика, його історія, все. Але взяти свою історію в тігіль, переплавити і зробити цікаве художнє висловлення, на мій погляд, теж дуже вірне рішення. Ну, все. Останнє питання і закінчувати. Якщо можна, я хотів сказати, що в мене буде дещо теоретично такого характеру питання. Режисер, мабуть, відчув це і втік один. Тому, якщо може хтось відповість за нього. Бо питання до двох режисерів, власне.
Скажіть, можливо, хтось з вашої групи знає, ну і певно знаєте, як мінялося на протязі роботи над фільмом, тобто від початку, ну від замислу, через сценарій, через початок зйомочного періоду, в кінці зйомочного періоду, ваше відношення до оцього поняття, про яке вчора говорив пан Єленко, тобто що ми хочемо створити власне не історично достовірний якби підручник, так, ну із цієї історії, а власне міф кінематографічний, ну в найкращому сенсі. От і коли ми в вашому фільмі бачимо в кінці, тобто відтінок міфу, де героя вбивають, і ну і там, де я людина дуже чутлива, але тим не менш мене щось там відчулось в очах. Там, ну, на фразі, а чому ніхто не питає про Мишка, ну, про Михайла, так? Ой, про Лева, вибачаюсь. Тобто це, звичайно, данина міфу, а не історичні достовірності. Так само у вас інша ситуація. Тобто там була відома історія і потрібно було, якби, ну, більш-менш її адекватно відтворити. У вас взагалі невідома історія, тобто це мала бути документальна якась точна історія, і ви її намагались якось міфологізувати, тобто ну привести там до абсурду, до Бекінда. І як це мінялось на протязі, ну, від задуму до кінця? Чи ви взагалі знали, що це з самого початку має бути саме до епілога, власне, від початку? Зрозуміло питання, так? Так, дякую за запитання. Я думаю, що я зможу відповісти навіть за відсутності режисера. Наша історія була дуже динамічною від моменту, коли ми виграли конкурс фінансової підтримки від Держкіно. Тобто все починалося від того сценарію, який ми подавали на конкурс. Якщо порівняти оцей первісний сценарій з тим, що ми отримали в результаті, це абсолютно дві різні історії. Наш сценарій, наша історія еволюціонувала протягом періоду всього виробництва. Тобто, коли ми подавали наш проект на конкурс Держкіно, ми не знали Юрія Федеша. Ми не мали настільки хороших консультантів від Військово-Морських сил України. От, перший етап, коли сценарій став більш живим, більш органічним, це, власне, було знайомство із Юрієм Федешем. Правильно? Еволюція сценарію. Так, від моменту завершення зйомок і до періоду, коли ми побачили готовий фільм, у нас було, мабуть, 30, можливо, 40 версій монтажу. Тобто ми дуже багато над цим думали, ми це переживали, ми це переглядали, ми залучали спеціалістів. Тобто наше завдання було, щоб цей фільм максимально працював. І я вважаю, що ми, власне, взяли максимум з тої роботи, яка у нас була. Як міф із достовірним корінням. Мабуть, що так. Андрій, будь ласка. Будь-яка історія, коли ти починаєш над нею працювати, тобто навіть і спогади, тобто вони змінюються. Ну, з самого початку було в задум абсурду, тому що сама перша робоча назва, з якою ми підчингувалися, це було Road Movie Military. Тобто вона неправильно англійською звучить. Неправильно, тому що я якраз хотів показати оці абсурдні, неправильні речі, що там відбуваються, мається на увазі. Цей абсурд, це був для мене головним моментом, це був один момент, це коли один із перших обстрілів починає прилітати, ти сидиш, і потім в інший момент починаєш думати, ну цього не може бути, як це так, в один момент зараз прилетить і мене не стане, а воно відбувається. Тобто, і оце якраз оце відчуття, тобто, на протязі. А історія змінювалася, тому що насправді, ну,
є дуже багато про що розказати. Тобто є дуже велика кількість матеріалу і хотілося побільше розказати. Побільше. Тобто з прототипами були герої, тобто певні живі люди, але вони стали основою. А з часом набиралося, тому що ти сидиш і згадуєш, що там є такий персонаж, а я ще служив зі мною той, був ато, і атого би згадати, атого би згадати. І до певної міри вони стають, як так би мовити, трансформуються і стають більш загальними. Тобто, ну і будь-яка робота, тобто все змінюється, тобто, тому що в один момент ти починаєш розуміти, що деякі речі вони є дійсно важливими, а деякі, тобто, а про них не, навіть не варто згадувати, хоча перед тим ти думав навпаки, що саме те важливо, а те не важливо. Ну, ось так. На жаль, ми вже мусимо закінчувати. Дуже дякую представникам творчих груп і дякую аудиторії за запитання. І дякую за ваші фільми.